87-річний Семен Петрович вже погано говорив, повільно пересувався, але часто любив гуляти посадкою поблизу будинку. В останню неділю жовтня його родичі навіть не підозрювали біди. Зранку, поснідавши, він пішов прогулюватись, але вже по обіді його тіло знайшли мертвим у лісосмузі. Дідуся спалили живцем. Он просто ходил с цепочкой. Такого человека увидеть, просто посмотреть ему в лицо и спросить, за что? За что такого старого? За что такую старую людину спалить? Тут были где-то на этом месте или на том, где-то 3 недели назад побили. Он пришел, побитый весь был. Дома отлежался только. Що його заставило обратно сюди? Ну, він привик здесь, він 6 років тут прогулюється по цьому каналу. Того дня у лісосмузі відпочивали студенти, смажили шашлики та вживали алкоголь. Один із них, 19-річний юнак, що вже ледве тримався на ногах, нібито впізнав у дідусеві свого давнього кривдника. Хлопець схопив металеву трубу та почав лупцювати старого, бив несамовито. А коли зламав жертві носа та щелепу, кинув ще живого пенсіонера у вогнище. Бувши сироти нашого Дніпродзержинського детского дома. Сейчас они уже все совершеннолетние. Родной брат-близнец, который находился в месте происшествия, после, когда он увидел, что данная ситуация происходит, он вытащил тело нашего потерпевшего из костра, он был жив. Однако наш подозреваемый оттолкнул своего брата, прогнал с места происшествия и вновь кинул тело в костер для того, чтобы он сгорел и скрыть, скажем так, свои следы преступной деятельности. Это в моей 20-летней практике это первый раз. Тіло немічного дідуся вигоріло майже на 90%. Син убитого каже, упізнав батька лише по черевиках, що вціліли після вогню. Что заключение умер от ожогового шока. Та нам отдали гроб закрытый. Ну, сын только посмотрел, он сказал, до конца жизни запомнит то, что там в гробу. Его закрыли, никто, никому не показали в морге, потому что там ужас. Ну, наше сейчас желание, чтобы разобрались по-честному, довели до конца вот это все. Не так, что сегодня разбирается, завтра все дела позакрывали, как у нас обычно все это делается. Слідчі кажуть, душогуба тримають під вартою. За скоєне жахіття молодукові загрожує до 15 років або пожиттєве ув'язнення. Евгенія Михайленко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.